Мукачівський міськрайонний суд продовжує розглядати кримінальне провадження, що викликало неабиякий резонанс у суспільстві, завдяки якому про місто заговорили не тільки на всеукраїнському, але й на міжнародному рівні. Мова йде про стрілянину 11 липня минулого року у Мукачеві. Ця справа стосовно 4 осіб, які обвинувачуються в вчиненні ряду кримінальних правопорушень, в тому числі і особливо тяжких, зокрема терористичного акту. Відносно всіх 4 осіб на стадії досудового розслідування обрано було запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Цей обвинувальний акт направлений до суду вже вдруге. Перший він надійшов 24 червня цього року, і за результатами проведення підготовчого судового засідання прийняли рішення повернути обвинувальний акт прокурору. В подальшому 15 серпня прокурор повторно направив обвинувальний акт до суду. Підготовче судове засідання кілька разів перекладали через те, що до суду не з'явилися потерпілі, адже їх, мовляв, належним чином не повідомили про час та місце проведення засідання. Відповідно, суд перенесли на 9 вересня 2016 року. 9 вересня до суду, перед початком судового засідання, до суду надійшла заява від одного із захисників про те, що він не може з'явитися в судове засідання і просить підготовче судове засідання відкласти. Відповідно, оскільки не був захисник, суд відклав підготовче судове засідання. Після цього мали місце деякі сутички між особами, які були присутні в залі судового засідання, та працівниками правоохоронних органів. Під час цієї сутички, як відомо, пошкодили майно суду. І відповідно про цю подію голова суду повідомив Раду суддів України та правоохоронні органи. Через погром у Мукачівському суді 9 вересня відкрили кримінальне провадження. Відомості про пошкодження майна внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Судове засідання відклали на 21 вересня 2016-го. Тож варто сподіватися, що підготовчі засідання таки проведуть і за його результатами ухвалять законне і обґрунтоване рішення. Обвинувачувальним наразі загрожує покарання у вигляді довічного позбавлення волі.